21 лютого у світі відзначають День рідної мови. З цієї нагоди телеканал АТR підготував цикл сюжетів про кримсько-татарську мову «Рідна мова. А на телі». Перша історія про шкільне навчання кримсько-татарською мовою. В Одесі цього навчального року почала працювати міжнародна лінгвістична школа «Хаджибей». Діти різних національностей вивчають мови тюркської групи. Одна з них – кримсько-татарська. Весело і невимушено у форматі пісні чи гри тут вивчають кримсько-татарську мову школярі у початкових класах. Для більшості з цих дітлахів це мова та культура їхніх пращурів. Сакіна і Аміна – переселенки з Криму. На навчання у цю школу пішли, щоб вивчати кримсько-татарську мову. Я начала учить татарский язык в 6 лет, когда я пошла в 1 класс. Для меня это было очень интересно, потому что я уже с детства умела разговаривать по-татарски. Ну и когда я пошла в школу, я уже все забыла на крымско-татарском, но я потихоньку его восстанавливаю. И мне он нравится, потому что это мой родной язык. Учиться на крымско-татарском языке это очень разнообразно, поэтому мне нравится заниматься, потому что наш родной язык – это язык крымских мусульман. Он очень разнообразный, он очень красивый и очень красноречивый. У цій школі діти проводять цілий день, щодня по 10 занять. При цьому навчальний процес побудували так, щоб дитина не втомлювалася. Мови, точні науки, історія чергуються з іграми та фізкультурою. А здобуття освіти саме рідними мовами – ще один стимул для школярів. На сегодняшний день есть такая потребность в изучении родных языков. Соответственно, появилась вот такая школа, которая взяла на себя намерение поступления и выращивания детей, которые будут нацелены на топовые мировые вузы, такие как Оксфорд, Кембридж, Гарвард. И в том числе, которые будут знать родные языки, родную историю и литературу. Кримсько-татарською мовою цікавляться і діти інших національностей. Очень влиятельно для них то, что это тюркская группа языков. Когда у них спрашиваешь, почему ты хочешь изучать крымско-татарский язык, они отвечают, что если я буду знать крымско-татарский язык, я буду понимать и турков, я буду понимать и узбеков. Нині у цій приватній школі навчається 35 учнів. У школі переконані, візитівкою навчального закладу у майбутньому буде саме кримсько-татарська мова. І бажаючих її вивчати буде більше. Ріана Алієва, Заман, АТР.